Розбив скло на вхідних дверях та викрав 10 тисяч доларів. На Виноградівщині поліція затримала чоловіка, який обікрав місцевих жителів. За даними слідства, 25-річний виноградівець ретельно готувався до злочину. Він стежив за потерпілими та вивчав їх побут. А коли власників будинку не було вдома, заліз до нього і викрав 10 тисяч доларів і коштовності. Наші оперативники наздогнали його і впіймали вже майже в сусідньому районі, куди він втікав з краденим майном, і при ньому були вже викрадені гроші і самі ювелірні вироби. Все це наші поліцейські вилучили і найближчим часом повернуть потерпілим. Він вже раніше судимий, йому 25 років, зараз його поміщено до ізолятора тимчасового тримання і йому інкримінують частину 4 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про вчинення крадіжки в умовах воєнного стану.